Незадоволення міськими послугами в Україні провели четверте всеукраїнське муніципальне опитування. Львів'яни оцінили якість обслуговування у столиці Галичини на трійку. Однією із найбільших проблем Львова мешканці вважають транспортну інфраструктуру міста. Більше 40% містян незадоволені львівськими маршрутками. Що стосується стану доріг, то 42% опитаних поставили оцінку середньо, а 36% оцінили їх як погані та жахливі. Львівськими тротуарами задоволені лише 28% пішоходів. А от із вуличним освітленням у Львові справи трохи кращі. Половина опитуваних містян вважає його добрим.